Оголосили надзвичайну ситуацію. У Світловодську через зрив опалювального сезону місцеві перекривали дорогу. Працюють археологи. У Кропивницькому продовжують досліджувати фортецю Святої Єлисавети. Найгарніша та найпривабливіша в обласному центрі обрали студміст Кіровоградщини. Про це не тільки сьогодні в випуску новин. Добрий вечір. У неділю 500 жителів Світловодська знову вийшли на вулицю з акцією протесту через зрив опалювального сезону. Люди перекрили трасу державного значення, розповідають, попри обіцянки чиновників дати тепло, вони і далі мерзнуть у власних оселях. Діти не ходять до школи через холод, котельні ледь працюють. Ба більше, тепломережі всі у дірках, кругом пориви. Чи покарають винних за холоднечу, з'ясовувала Юлія Бабак. Вас люди не пропустять! Ми вже місяць мерзнемо, у нас теж діти маленькі. Зранку неділі в'їзд до Світловодська з боку Кременчуцької ГЕС перекритий. Терпець містян увірвався. Втретє за два тижні люди вийшли на акцію протесту. На вулиці -7, а в оселях досі холодно. Не може бути такого. Ну, ми ж не на безлюдному острові. Ми вже в цивілізованому знаходимося в 21-му столітті. Дорога в об'їзд протестувальників – це додаткових 70 кілометрів. Тож пасажири рейсового автобусу до Світловодська через дамбу рушають пішки. Я їх підтримую. Підтримую. Початок опалювального сезону у Світловодську зірвали через 90-мільйонний борг перед «Нафтогазом». Тиждень тому обласні чиновники на номінації 14 мільйонів знайшли. Тепловики «Вентиль» на котельні відкрили та прозвітували. 80% осель у Світловодську опалюються. Бреше чи ні? У 78-річної жительки Світловодська Матрони температура в квартирі 10 градусів. До 12 вдається нагріти стареньким калорифером. Одіялом затулила батареї. Щоб хоч не так, холод, бо батарея ж холодна. Через відсутність тепла школярі майже місяць на вимушених канікулах займаються онлайн. Окрім роботи і домашніх якби клопотів, потрібно було 4 години приблизно прикласти до того, щоб дитині пояснити, зробити домашні завдання. Утром МОН 6 показує, днем з кімнати чуть-чуть тепло находять, ну до 7 піднімається. Нині жодна з 6 котелень у Світловодську не працює на повну потужність. Та ще й мережі постійно рве. З 300 будинків більшість залишається без тепла. Директор Світловодськпобуту запевняє, процес запуску котелень відбувається у робочому режимі. Людей просить ще трохи потерпіти. Плануємо десь 4-5 днів локалізувати всі масові участки, такі як по кварталам і так далі і тому подобне. А ті участки, які одиночні, штучні, це ще мені потрібно днів 7-10. Що тепло з'явиться, в міськраді не гарантують. За 3 роки приватне теплове підприємство жодного ремонту мережі не виконало. Лише заспокоюють, за таку послугу люди не платитимуть. Стан мереж, а це 112 кілометрів, він практично згнив. От оптимізована схема теплопостачання, яка вже прийнята міською радою по котельням, по мікрорайонам, не впроваджується, і нараховувати за таку послугу ще підприємство не має законного права. Світловодці ж вимагають покарати винних у зриві опалювального сезону. Вся ця ситуація виникла не сьогодні, а вже длиться на протязі років. Кошти виводяться мільйонами. Наша місцева прокуратура, місцева поліція на це очі закриває. Тому ми вимагаємо, щоб ця слідча група була з Києва. І вже надвечір після акції протесту в облдержадміністрації прийняли рішення про те, щоб оголосити в Світловодську надзвичайну ситуацію. На ліквідацію поривів скерували додаткові кошти і сили з усієї області. Зараз вже працює 8 бригад, 5 були ще в дорозі. Весь необхідний витратний матеріал для проведення цих аварійних ремонтних робіт у нас наявний 100%. Тому я вважаю, що ми вже ввійшли в етап безпосередньо ліквідації всіх без винятку аварійних ділянок. Ліквідувати аварії сподіваються за 2 дні. Винних у техногенній катастрофі шукатимуть правоохоронці. Якщо місцеві не впораються, очільник області залучатиме Генеральну прокуратуру. Юлія Бабак, Валерій Клюєнко, телевізійні новини CBN. Майстер спорту з греблі може стати заступником голови облдержадміністрації. Кандидатуру запропонував Андрій Балонь під час зустрічі з жителями Вільшанського району. Проте прізвище кандидата поки не називає. Я і греблею в Херсоні опікувався. І я вірю в те, що заступник, який буде у мене працювати, він майстер спорту з греблі, то він теж не буде байдужий. І ми будемо особливо цей напрямок сильний ваш. Неможливо весь спорт охопити, але те, що у вас є сильне, ми будемо цьому давати імпульс.
Відремонтоване хірургічне відділення відкрили у Добровеличківській центральній районній лікарні. Ремонт зробили коштом спонсорів, витратили понад 1 мільйон гривень. Тепер відділення зручне та комфортне як для пацієнтів, так і для медичного персоналу. Який воно має вигляд нині, бачили наші журналісти. Хірургічне відділення розраховане на 22 пацієнта. Тут 8 палат. 2 з них індивідуальні, інші – 2 або 3 місні. Сьогодні ми після піврічної перерви відкриваємо відділення, яке приведено до сучасності, до нових вимог. Теплосановано повністю. Гарне наше хірургічне відділення. Ремонт проведений на загальну суму 1 мільйон 300 тисяч гривень. Меблі купувалися сільськогосподарськими виробниками, просто окремо вони купувалися для того, щоб нам надати допомогу для облаштування палат. Також відремонтували маніпуляційну, процедурну, операційні. Обладнання для них придбали раніше. Лікарня має необхідні операційні столи, освітлення, апарати штучної вентиляції легень. Протягом багатьох років, дякуючи районній державній адміністрації, районній раді, ми разом з сільхозвиробниками постійно оновлювали необхідне медичне обладнання. На сьогоднішній день необхідне, яке потрібно медичне обладнання, у нас на сьогоднішній день все є. Ми маємо і лапароскопічне обладнання, ми маємо гарний рентгенологічний цифровий комплекс. Ремонт у відділенні тривав півроку. Тепер воно повністю відповідає сучасним вимогам. На даний час чудовий ремонт зроблено, так що я вважаю, що відповідає сучасним критеріям дане відділення по матеріально-побутових умовах. Також у нас оновлений апаратура медична, ну і буде і приємно перебувати пацієнтам. І ми будемо старатися надавати в таких умовах ще більш якісну допомогу населенню. Загалом протягом 7 років у лікарні відремонтували всі відділення. Ми відремонтували терапевтичне, неврологічне, дитяче відділення, зробили діагностичний центр, відкрили відремонтоване найкраще в області пологове відділення, гінекологічне відділення, денний стаціонар, реабілітаційний центр та інші роботи були проведені. І от вже це останнє з відділень, яке мною було заплановано відремонтувати, воно на сьогоднішній день відремонтовано. Інна Собівчак, Наталка Маринець, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. На 95% готові до зими дорожники на Кіровоградщині. Про це заявив начальник служби автомобільних доріг в області Вадим Коюденко. На підприємство вже придбали майже 50 тисяч тонн протиожеледного матеріалу. Підготували 256 спецавтомобілів. Готовність до зими продемонстрували на прикладі Олександрівського райавтодору. На балансі підприємства понад 200 кілометрів шляхів. Їх обслуговуватимуть 20 спецавтомобілів. Підприємство вже придбало 450 тонн солі та 3 тисячі тонн жорстки, з яких готують протиожеледну суміш. На даний час область готова 93-94%. Був розроблений план ДП Кіровоградського полотендору, служби автомобільних дорог і гранд-будлідер. І у нас на зимовий період буде задіяно 256 одиниць техніки. Ми додаємо 30% піску і 70% жорстви. І додаємо солі, і перемішуємо це. І називається протиожеледний матеріал, ПОМ називається, який висипається при ожеледиці. Він ефективно тоді працює і практично, буквально там 1,5-2 години, і вже проїжджа частина розтає, сухо проїзді. Дорожню розмітку в Кропивницькому продовжать наносити. Міський голова Андрій Райкович доручив комунальникам активізувати роботу. Зебри та інше найперше нанесуть на нещодавно відремонтованих шляхах. Також спеціалісти перевірять стан дорожніх знаків в обласному центрі. Старі обіцяють замінити. Поновити знаки там, де вони тимчасово змінювалися, знімалися, це дуже важливо. Відновили асфальтове покриття на Полтавському мосту, будь ласка, повинна бути нанесена розмітка для того, щоб був правильно організований рух. Якщо ми не можемо зараз уже працювати пластиком, значить треба фарбою, через пару днів буде плюсова температура і дозволить нам зробити цю роботу.
Археологи і геофізики продовжують досліджувати фортецю Святої Єлисавети у Кропивницькому. Роботи замовило управління містобудування і архітектури міської ради. Розкопки мають допомогти з'ясувати історію міста, а також створити цікаві туристичні маршрути. До кінця року науковці обстежують місця, де за історичними даними знаходився один із двох прохових погребів фортеці. Геофізики нині сканують ґрунт у частині фортеці, що називається бастіон Олександра Невського. За допомогою томографа на глибині 5-6 метрів вчені визначають межі об'єкта та глибину розташування. Зона дії техніки – 52 метри. Через кожен метр розташовані електроди. Їхні імпульси потрапляють на комутатор та за допомогою спеціальної програми візуалізуються у графічне зображення. Завдяки даним геофізиків археологи отримують інформацію, де проводити розкопки. Наше місто має знакову пам'ятку, але на сьогоднішній момент ця пам'ятка не працює на це місто, не працює на цю громаду. Геофізика нам дасть можливість більш точно розуміти, де що знаходиться, які структури. Зараз ми тут проводимо електротомографічні дослідження, які дозволяють досліджувати об'єкти на глибину порядку 4-5 метрів з високою роздільною здатністю і по електричному опору судити по межі, про межі об'єкту, протяжність, глибину і характер заповнення. Двоє студентів-токарів з Кропивницького змагалися за можливість представляти область на національному рівні в конкурсі професійної майстерності WorldSkills Ukraine. Фінал відбудеться навесні 2020 року в Києві. Свої компетенції у токарних роботах демонстрували студенти Центрально-українського вищого професійного училища Максим Мельник і Кропивницького інженерного коледжу Центрально-українського національного технічного університету Антон Мараков. За визначений час вони виконували практичні завдання, в тому числі виготовляли на токарному верстаті деталі за наданими кресленнями. Здобув перемогу Максим Мельник. Мені здається, що все дуже, дуже правильно зробив. Є ошибки, експерти їх знайдуть. Хотілося спробувати себе, поняти, що я можу. Мнення журі були, звісно, різні, але в цілому тенденція зберігалася така. Теоретично краще підготовлений був учасник. Под номером 2 представитель инженерного колледжа Мараков Антон. А по скорости и по остальным критериям, ну как бы, лучший результат показал Мельник Максим. Понад 70 історій атовців із життя на передовій розповіли автори документальної стрічки «Позивний «Зеніт». Окремі частини фільму знімали на мобільні телефони. Основна локація – Авдіївка. Кіно складається з 5 частин. У Кропивницькому влаштували безплатний показ у рамках проєкту «Кіно, що наближає перемогу». У перший день показу організатор, міська рада, запросила військових 3-го окремого полку спеціального призначення імені князя Святослава Хороброго та старшокласників Кропивницького колегіуму 30-ї, 31-ї та 32-ї шкіл. Побачити кіно можна буде до 2 грудня в кінотеатрі «Портал» за винятком вихідних. Вартість квитка – 40 гривень. Що таке війна, коли через 100 кілометрів живуть мирним життям? Це саме державна ініціатива, і ми маємо серію фільмів, які нам розповідають, як було зазначено вже, про будні тих людей, які насправді роблять дуже велику справу, дуже героїчну справу. І дуже добре, що в цьому залі зараз саме переважна більшість – це молодь. В Олександрії студенти коледжу Білоцерківського аграрного університету змагалися за звання найкращого. Конкурс «Студент року» у навчальному закладі проводять вже в 10-те. Це відбірковий етап. Під час нього обирають студента, який представить коледж на регіональному конкурсі серед аграрних навчальних закладів Кіровоградської, Миколаївської та Одеської областей. У конкурсі «Студент року» змагалися представники усіх груп коледжу. Цього року конкурсантів було 8. Для них підготували 3 випробування – візитівку, інтелектуальні змагання та конкурс талантів. Дуже важко в тому плані, що ми більше чекаємо від них таких стабільних, стандартних відповідей. А тут ми бачимо, що діти зовсім по-новому себе розкривають. Якщо розповідати тему, там, наприклад, про хвороби – це одна справа, а тут ми бачимо, що ця дитина дуже гарно розповідає вірші, співає пісні. Звичайно, що тоді хочеться якось зовсім по-іншому їх оцінювати і бачити. Більшість учасників конкурсу – дівчата. Вони співали, розповідали вірші, пригощали смаколиками, приготованими власноруч. Скласти конкуренцію конкурсанткам наважився один хлопець. І навіть переодягнувся у жіночу сукню для гумористичної постановки. Я не хвилювався, змагатися було достатньо легко. Я не танцюю, але дуже люблю гумор.
Звання студент року за оцінками суддів упевнено здобула Аліна Пашковська. Дівчина вже має досвід перемоги на схожих конкурсах. Говорить, запорука успіху – упевненість у собі. Були і складні моменти. Це підготовка до інтелектуальних конкурсів, там дуже було тяжко. Декілька конкурентів були реально для мене конкурентами, тому що одна гарно співає, і вона розумна дівчинка, друга також розумна дівчинка, і вона гарно випікає. І я навіть не думала, що я переможу цей конкурс. Аліна має час до весни, коли відбудеться регіональний етап конкурсу «Студент року». І вже зараз налаштована боротися за майбутню перемогу. Ірина Гайдук, Максим Мочинаш, телевізійні новини СІБІН. Перший регіональний конкурс краси студміст Кіровоградщини 2019 відбувся в обласному центрі. Організатором виступило Кропивницьке модельне агентство під керівництвом Олени Рудковської. На сцену обласної філармонії продемонструвати свою красу та розум вийшли 16 студенток віком від 16 до 22 років. Як все відбувалося, Лара Гуріна розповість. На перше дефіле конкурсантки вийшли у маленьких блакитних сукнях. Серед учасниць і 16-річна Єлизавета. Дівчина займається у модельній агенції, вже двічі брала участь у конкурсах краси. У вільний час займається наукою та полюбляє дайвінг. Брала участь у конкурсі краси міс принцеса Кропивницького та здобула титул перша міс 2019. Я з 8 років вже виступаю на сцені. Я вже знаю, як себе треба вести, що потрібно робити, щоб не переживати, не нервничати. І знаю, як себе вже показати. Прям ух. Під час другого дефіле учасниці презентували колекцію італійських сумок. Потім відповідали на запитання глядачів. Як ти думаєш, от головні три риси характеру дівчини, якими вона зможе підкорити сьогодні усіх наших глядачів? Вічливість, доброзичливість, розум. Саме можливість показати не тільки красу, а й розум є родзинкою конкурсу, переконана голова журі Ірина Саєнко. Тут два сочетання – і ум, і красота. Це той випадок, коли будуть говорити, надо же, не тільки красиво, але ще й умна. Вот. Ну, а это будущее наши бизнес-леди. И очень важно, когда они хороши собой и знают, что сказать, и знают, куда стремиться. Третьим дефіле став вихід у чорних боді з анімалістичними елементами, а далі – у вечірніх сукнях. Что бы ни говорили противники конкурса красоты, я убеждена в том, что они нужны, потому что они воспитывают прежде всего чувство прекрасного. Наши участницы учатся быть уверенными в себе, красивыми, конечно же, целеустремленными, потому что это стремление к победе. И не зря говорят, что у нас в городе живут самые красивые девушки. Серед 16 конкурсанток титули отримали 9 дівчат. Переможницею журі визнало студентку економіко-технологічного інституту імені Роберта Ельворті Поліну Волченкову. Дівчина представлятиме нашу область на всеукраїнському конкурсі «Студ міс Україна». Лара Гуріна, Катерина Савінова, телевізійні новини СІБІН. Наразі це всі новини. Більше шукайте на сайті cbn.com.ua. Я з вами прощаюсь, але не перемикайте і будьте уважними в програмі телеканалу «Вітер. Зміни». І після новин дивіться велике інтерв'ю суддею Конституційного суду України у відставці Віктором Шишкіним. Я з вами прощаюсь. Всього доброго. Вітаю! Ви дивитесь прогноз погоди. Морози, що гостювали у вихідні, слабшують і найближчої доби 26 листопада очікуємо на погоду без опадів. Вітер північно-східний від 5 до 10 метрів на секунду. У Кіровоградській області температура повітря в день становитиме від 1 градусу морозу до 4 градусів тепла, вночі від мінус 1 до мінус 6 градусів. У Кропивницькому температура повітря в день коливатиметься від 0 до 2 градусів тепла, вночі від 3 до 5 градусів нижче нуля. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину. У середу та четвер очікуємо на потепління та опади, але про це вже у наступних прогнозах. До нової зустрічі! Залишайтеся з нами на телеканалі «Вітер».